У Парижі на аукціоні Сотбіс із молотка пустять реконструкцію Монолізи Леонардо да Вінчі. Вона лише на сотню років молодша за оригінал. Її автор невідомий. Роботу оцінюють у 90 тисяч євро. А аукціон Крістіс так само виставить рідкісний оригінал «Портрет маленького Моцарта», створений за життя композитора. Орієнтовна вартість полотна – 1 200 000 євро.